Нова система контролю за якістю продуктів ГАЗП була запроваджена в Україні ще кілька років тому. Та якщо спочатку це стосувалося великих потужностей, то вже з 20 вересня 2019-го усі українські підприємства харчової галузі, в тому числі й заклади освіти, охорони здоров'я та соціального обслуговування, які надають послуги з харчування, в тому числі постачальники та перевізники, мають впровадити цю систему. Діти не мають змоги вибирати. Да? Якщо дитина у школі, в садочку, от дитині у садочку, да, поставили їжу, вона їсть. Якісна їжа, неякісна, це ми лише будемо знати, як дитина прийде додому або на другий день, вона там чи поскаржилася. От із-за того введена була система ХАЗП, щоб контролювати, які продукти у нас йдуть до цієї, будемо говорити, їдальні. За словами фахівців, ця система контролює ризики, що представляють загрозу безпеці харчової продукції. До усіх їдалень будуть постачатись лише якісні та сертифіковані продукти. Будуть слідкувати і за зберіганням та навіть приготуванням. Директорів навчальних закладів вже повідомили про нові вимоги. На даний час у їдальню можуть постачатися продукти, які сертифіковані, які є у яких господарствах чи підприємствах вже впроваджена система ХАЗП. Тобто при тендері буде враховуватися, чи пройде цей чоловік тендер, чи має він відповідні документи, чи його перевіряли відповідні аудиторські служби на наявність усіх вимог, які потрібні для того, щоб можна займатися цією підприємницькою діяльністю. Система від лану до столу, так будемо говорити. Тобто, якщо людина, яка займається цією підприємницькою діяльністю, постачальник, ми його відслідковуємо з самого початку. Готові до перевірок повинні бути і дрібні підприємці, які займаються реалізацією харчових продуктів. Першочергово потрібно звернутися в аудиторську фірму, є їх декілька в Закарпатській області. Можна по ЗМІ, по комп'ютерах знайти їх, яка приходить, проводить огляд, потім проводить контроль, що є, що нема, да? Підготовлює документи, пакет документів для того, щоб людина могла своєчасно підготувати всі відповідні вимоги, ну будемо говорити, на кухні, да? Халати, одяг, шкафчики, де засоби. Оце там перелік великий, дуже-дуже-дуже великий перелік документів. Для тих, у кого немає можливості наймати аудиторів, підготували простіший спосіб. Потрібно лише з інтернету завантажити відповідну програму. Підприємець, там 2-3 чоловіка, якщо є, він завантажує всю систему комп'ютер собі. Там є онлайн-програма, і вона вже від нього вимагає. Це дуже цікаво, тому що багато тепер кинулися це робити. Багато людей не розуміють, не знають. Головна мета впровадження системи ГАЗП – контроль за усіма етапами приготування страв і продуктів харчування, починаючи від прийому продуктів і до моменту подачі готової страви. Ну а ті оператори ринку, хто знехтує новими вимогами, повинні бути готові до великих штрафів.